Міністр оборони України Степан Полторак зустрівся з міністром закордонних та європейських справ Словацької Республіки Мірославом Лайчуком, який головуватиме в ОБСЄ в 2019 році. Обидва міністри зосередилися на питанні налагодження воєнно-політичного діалогу, регіонального співробітництва, участі Словацької Республіки в трастових фондах НАТО на підтримку України з протимінної діяльності, а також медичної реабілітації військовослужбовців Збройних сил України. Полторак поставив у курс справ членів іноземної делегації щодо поточної ситуації на сході України і поінформував про стратегічний огляд безпеки в країні та певні ідеї українців, яким чином ситуацію можна стабілізувати.